Доброго всім дня! Хочу вам порекомендувати рецепт від кашлю. Провірений уже неоднократно мною, моїми рідними, навіть дітям давало і допомагало, але якщо в кого алергія, то цей рецепт на мед, то цей рецепт не можна використовувати. Для цього рецепту від кашля нам потрібно всього 3 інгредієнта. 1 столова ложка меду гарного, 1 столова ложка сливочного масла і 1 столова ложка ось гарної, хорошої горілки. Я вже на водяній бані розтопила мед і сливочне масло, гарно розмішала, охолодила до такого теплого стану. Потім додаю горілки, розмішую. І можна вживати по 1 столовій ложці перед їдою 3 рази в день. Всім рекомендую. Дякую за увагу і до побачення!